музика – це момент. Вмикай на максимум. Ми розпочинаємо «Голос країни» 9-й сезон разом! Сьогодні День пам'яті. Ми боліємо за свою землю, і втратити її – це втратити себе. Не забувай історію. Я прийшла на «Голос», щоб боротися за своє майбутнє. Слухай свій внутрішній голос. Лише на сцені я можу показати свою справжню красу. Музика допомагає мені не здаватися. Та сміливо дивись у майбутнє з нашими учасниками. Музика мені допомогла виздоровіти. Вони – національна гордість. Ніколи не пізно нести до людей те, що маєш в серці. Цього вечора. Що? Якби янголи вміли співати, я впевнений, вони вміють, у них були б отакі тембри. Перший в історії шоу «Блок». А мене заблокували! Ти! Хто з супергероїв використає суперсилу у боротьбі за голос з народу? У мене настояща схватка з медведем! А потап успокоїться! Талант, який переміг рак. Після болезні, рак крові, я посвятив свою життя музиці. Офіціантка з голосом Адель. Я не вилазила з кухні, робила бургери, робила все. Самородок з заводу. Я працюю на заводі «Сталь-Канат». Ми дуже ним пишаємося. Суперматуся з Ватутіна. Рок-н-рол, бейбі! Для мене в житті є дві цінності – це музика і сім'я. Ми дуже маму любимо. А також… Кого заблокує Дан Балан заради серця Тіни? Тіна, це був подарунок тобі? Взагалі, прийшло! Дивись «Голос» усією родиною. Це вже традиція. Там у Тіни з Даном зав'язались.